Товариш мій від кулі впав, і смерть нагадує про тління живу. Товариша нема, немає сина, брата, друга і тиша. Скрикує нема і не стихає в серці туга. Пам'ять про молодого розвідника Михайла Маханькова сьогодні вшановують рідні герої, вчителі, представники Покровського райвиконкому. Наш земляк поліг у серпні цього року на Запорізькому напрямку. Йому навічно залишилося 22 роки. Шану сержанту, який мріяв про військову кар'єру, увічнить меморіальна дошка на фасаді 4-ї гімназії на житломасиві Світанок. Учителі тут добре пам'ятають свого сумлінного учня Михайла. Згадують героя з повагою і вдячністю. За те, що він захищав нашу батьківщину. А я стою тут під чистим небом. Хлопчик у мене навчався з 5 по 9 клас. Був дуже чесний, добросовісний, доброзичливий, совісний. Ніколи ні в чому не відмовлявся. Дуже чесна людина. Випускник 4-ї гімназії Михайло Маханьков закінчив гірничо-електромеханічний коледж, пройшов строкову службу на Харківщині та вступив до Національної гвардії України. Коли почалась повномасштабна війна, у складі військової частини 3017 бив ворога на гарячому східному напрямку. Влітку цього року опанував бойову підготовку у Великобританії. Про брата героя з гордістю і болем розповідає сестра Наталія. Ще жить та жить. Але війна прийшла і забрала. Не тільки його життя. Служив він ще до війни, коли почалась повномасштабна війна. Він пішов на захист нашої країни. Він був спочатку на Бахмутському напрямку, де він отримав поранення ноги, і в нього було поранення ключиці. Він пройшов реабілітацію, потім поїхав на Велику Британію, де він отримав кваліфікацію, підвищення своєї професії, мабуть, так. Потім він вернувся в Україну, і їхні рота розвідки, вони всі пішли на Запорізький напрямок, село Роботіне, да? І вони його освобождали, де не вдався штурм. Він загинув, а хлопці були дуже всі тяжкі, вони не змогли йому просто дати допомогу. Це сталося 23 серпня. Група розвідників потрапила у засідку окупантів. Михайло загинув від множинних уламкових поранень. Сержант Михайло Маханькову достойний нагрудного знаку за доблесну службу. Відзнаку за заслуги перед містом отримав посмертно. Молодий захисник не встиг створити власної родини. Сам він з багатодітної сім'ї. Був наймолодшим серед 5 братів і сестер. Пам'ять про рідну людину тепер назавжди з ними. Дуже тяжело. Остався навіки у нас, в наших серцях і в пам'яті. Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.